Його бійці сильні і витривалі. Сергій Сусєдов і чоловіки. Михайло і Сергій. Три сезони поспіль його вихованці були у суперфіналі. Цього разу поступатися він теж не збирається. Ігор Кондратюк і колективи Тріо Айсес. Вона не звикла пасти задніх і готова зарядити бойовим духом свою юну команду. Ірина Дубцова і молодші за 18. Сашко і Данило. Він не знає, що означає здаватися, поки з ним його остання ставка на перемогу. Серега і єдина з дівчат Даша. Я скажу відверто зараз вам усім, у такі моменти я відчуваю себе якимось катом. Мені не дає спокою те, що коли здійснюється одна мрія, інша трошки віддаляється. Знаєте, я люблю і вболіваю за кожного з вас без винятку. Отже, з Богом. Україна зробила свій вибір і ясно дала нам зрозуміти, наступної суботи вона хоче бачити на цій сцені учасника на ім'я Тріода! Вітаю, хлопці! До зустрічі за тиждень. Вже зараз я можу сказати іще одному щасливчику. І це... І це Михайло Мостовий. Міша, вітаю тебе. Сьомий півфінал відбудеться за участі улюбленця тисяч глядачів. І це... І це... Сашко Бурядинський! Саша, вітаю тебе! Цей бій переможний для ще одного учасника. І якщо в залі буде повна тиша, я зможу назвати його ім'я. Це... Дар'я Ковтун! Даша, я вітаю тебе, Серега!